На будівництві у Рівному із висоти у кілька поверхів впав молодий чоловік. Він отримав важкі травми. Медики ще боролися за його життя, але, на жаль, постраждалий не вижив. Трагічний випадок почали розслідувати поліцейські. Поліцейські на місці події з'ясували, що 25-річний мешканець села Дюксин Костопільського району на вулиці Щаслива обласного центру проводив зовнішні будівельні роботи, під час яких зірвався з висоти 10-го поверху. Із кататравмою та травматичним шоком його доставили у реанімаційне відділення Рівненської міської лікарні. Утім, від отриманих травм чоловік помер. Поліцейські за цим фактом розпочали досудове розслідування за попередньою правовою кваліфікацією частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство. У ході у рамках кримінального провадження поліцейські встановлюватимуть усі обставини пригоди. Ми намагалися зв'язатися із забудовником, щоб отримати коментар. Втім, за номером телефону, який вказаний на сайті житлового комплексу, інформації надати не змогли. У вас стався на будівництві нещасний випадок. З ким можна поспілкуватися з цього приводу? Ну, дивіться, я центр продажу, до будівництва немає ніякого відношення. А можете вам дати, можливо, якийсь номер телефону? Ні. Не можете? Ні, немає у вас контактів? Немає.